Медики Рівненської обласної лікарні спільно з колегами зі столиці зібралися у Рівному на науково-практичній конференції, аби обговорити сучасні та інноваційні методики лікування пацієнтів із захворюваннями системи кровообігу. Професор Анатолій Руденко із Національного інституту Амосова пригадує, як понад 20 років тому Рівненська обласна була одним із перших медзакладів такого рівня, де встановили ангіограф. Тоді там ще не проводили складні оперативні втручання, але все змінилося. Я радий, що вони дійсно значні успіхи є і не тільки на ниві інтервенційної кардіології, і зараз обласна лікарня, Рівненська обласна лікарня виконує широкий спектр великих операцій, кардіохірургічних втручань, це і коронарне шунтування, величезний комплекс лікувань порушень ритму серця. Тобто я бачу прогрес і мені дійсно приємно, тому що приємно бачити результати. За статистикою, серцево-судинні захворювання – причина номер один смертності у світі. В обласній лікарні говорять, незважаючи спершу на ковід, а потім і повномасштабне вторгнення, поступово застосовують та впроваджують нові методики лікування. Активно проводять операції на працюючому серці пацієнтам із хворобами системи кровообігу. Нам вдалося покращити надання допомоги пацієнтам з хворобами системи кровообігу, а саме збільшити кількість інтервенційних втручань при гострому коронарному синдромі, збільшити кількість електрофізіологічних обстежень, збільшити кількість імплантацій кардіостимуляторів, запровадити оперативні методи лікування хвороб системи кровообігу на працюючому серці. У нас відкрите нове кардіоторакальне відділення. Пізнє звернення пацієнтів за медичною допомогою – одна із найбільш поширених перешкод для підвищення ефективності лікування таких хворих. Подібний обмін досвідом та комунікація між лікарями з регіонів має дозволити зменшити показник смертності та підвищити рівень вчасних звернень. Адже медицина не стоїть на місці. Ми сьогодні приїхали сказати, що ще, звичайно, розвивається. І кардіологія, і серцево-судинна хірургія розвивається, вони стоять на місці, нові технології є. Ми сьогодні показали те, що ми робимо. Для нас ми тільки вчора тільки започаткували ці методи. Ми хочемо, щоб дізнали про ці методи і лікарі, які практично є ланки охорони здоров'я. Вони будуть знати, вони будуть спрямовувати хворих, орієнтувати на це. Вони будуть з нами контакт мати, ми зможемо своєчасно дати допомогу цим хворим. Про те, які б інноваційні технології не застосовували лікарі, варто пам'ятати, вони не чарівники. Тому пацієнтам важливо вчасно звертатися за медичною допомогою. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.